Христос Воскрес, Україна! Сьогодні понеділок, будемо садити картоплю за допомогою нашого КРНа з окучниками. Я думаю, вийде показати, як саме. Ну, це не новина, може, і для багатьох буде, а може, для когось і новина. Якщо новина, то буде корисна вам подивитися, як це діло приблизно можна провернути з окучником. Картоплі ми садимо небагато, хоч і це полив є там. Все рівно багато не садимо, бо бувають такі роки, що сильно врожаю не назбираєш. Юр, скільки прийом стоїть? Для тебе безкоштовно. Да. 4-6 років. Короче, тут у нас заряджається картопля в живильній водиці червоного кольору, щоб хорошо росла і не боліла. Дама? Да. Куди ти тікаєш? А ти її не знімав. Щоб хорошо росла і не боліла. Ну, вінцидор там налили ми, от пліснявок, от тих всіх, от як воно? Грибкова. Грибки там, ну коротше, от болячок. Сипати в рілю теж будемо сульфат амонія, ну нітрамофоску бажано в минулому році сипали, ну на цей рік у нас її немає, не залишили ми. Точніше, ми з осені ж та цей, сіяли тільки пшеничку і все, а на весну ж не брали на посів соняшників, тому сульфатом амонія будемо підкидувати. А цей, що за картопля? Є, знаєш ти назву чи ні? Бо будуть питати по-любому. Ну, взагалі, не треба, можна пальцем не тикати. Сорокаденка, то, не знаю, позня, це білоруська. Ну, коротше, ну, по назвам ти не знаєш, просто так, по этому, по созріванню. Юр, як вона казала, репанка і... Та Бог її знає. Ну, коротше, різний строк просто созрівання все. Ну, Бог з нею. Репанка і репанка. На базарі на пліцьку. Ні, ну, жукам, в принципі, по барабану, що їсти. Ні, вони теж вибирають. Теж вибирають картоплю. Там же ж листки м'які. Там... Пригоди, хіно, вони не дуже їдять. Жорстка, мабуть. Кормова. Дуже і кормова. Замочуємо приблизно на 5 хвилин кожен ящичок. І потім діло це саджаємо. Ну, зараз же, поки почекаємо. Нашу, ну побачимо, ми ж це. Ні, так. Куди? Ну, от що ровно пройде. Він одним буде колесом їхати, там нормально все буде. Ще ж сюди. Не треба. Батько він командує все. Сідай, батько. Ну ті не беруть, а ті он сильно. Чи нічого страшного? А що страшно? Давай. Ну а тут сідати батько там, бач погано. Зачем? Кривовато трохи. Ну. Нормально? Ну, трошки вільнув, як завжди. Ні, там вільнув це таке. Що, витаскує? Не обсуждається так. Воно не
знаю, чи перекос, а може навіска трохи не розмішує. А ні, воно уклон тоді. Ілі перекос. Так, ще ж не дає. Приблизно так це робиться. Ну, спочатку тут трошки що-то крутнув руля, ну це пусте, нам би якби вже і не полоть, там нічого, буквально метр, а потім вирівнявся. Ямки, ну, десь трошки краще, там, можливо, глибше, десь трошки мільче. Ну, це все пусте, якби для нас, це цілком нас влаштовує. Це викликано загалом тим, що окучники різні, що у нас є заводські, є саморобні, тому по-разному вони і горнуть. Розкидуємо добрива так от трошки, саму ріллю. І потім наверх вже будемо картоху кидати. Ну, теж покажу, я думаю, наскільки саме будемо її кидати. Бо я вам не стану вже топтатися. Потім, після розкидування картоплі, теж покажу, як будемо загортати. Ну, зміщаємося на рядочок вправо, я думаю, ну, да, вправо змістимось. І потім оці бугри пару раз проїдемо, виходить, і загорнемо. Де-інде прийдеться і руками, може, підгорнути, підправити. Ну, порівняно, якщо порівнювати, що тут все прийшло, чи ямки копати, чи бугри нагортати вручну, там, чи мотоблоком, трактором все рівно легше. Ну, ми її так садимо картоплю, щоб було зручно потім копати осінню мотоблоком. Так, а яка тут, скільки тут між карташинами? Сантиметрів по 10-15? 15, так? Ну, так, десь по 15 сантиметрів, навіть тут. Ага, точно. Вон, демонстрація, кому цікаво. Ми ж на карантині зараз, так? І вон, баки не успіваються вивозити. Це що їх вивозять раз в неділю? Ну і що їх раз в неділю вивозять? На 10 селян вам хватило? Да, на ваше населення хватило. А ні, взагалі це ж колхозники такі засланці. Ось така злітно-посадочна, тільки... Спочатку трохи кривувато. На урожайність не влияє. Ні? На, Юра, да, знімай. Тебе ровненько, хай. Маля, маля. Ось так вийшло, так? Да? Нормально, так? Да? А це він не закидав просто трохи. Зараз сядемо на... Це колесо тут йшло. Це тут треба так. Ось і все. Приблизно ось так виглядають ці арики. Звісно, загортається не ідеально, як могли, може, побачити. Треба буде трохи ручного коригування. Ну, не все ж руками загортати. Це рівно ж легше, ніж... Загортати руками все. Як зрозуміли, прогортаємо ямки спочатку, розкидуємо картоплю, потім зміщаємося на один рядок вправо, і ми, виходить, те загортаємо, рядки загортаємо, а міжряддя стається розгорнутим. Так само і далі продовжуються ці всі справи. Так як у нас тут трохи клином, то були втрати в гонах, в плані ось таких, ось тут, що по зеленці треба було їхати. Ну це все якби залежить вже від площі, де ви будете її садити. Ну а так, спосіб нормальний. У кого нема там саджалок чи ще щось, нормальний варіант. Ось по краям, виходить, де от клинок був, отут я не став вже заїжджати, тут теж руками ось далі, да, а далі рядок уже загорнутий, в принципі, більш-менш нормально. Ну, може там трошки підкоригувати. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. До побачення.